Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі «Треба пробувати». Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що смакуєте українське вино. Сьогодні я розкажу про свій улюблений український сорт винограду – одеський чорний. А продегустуємо новинку – одеський чорний від виноробні «Лелека Вайн». Поїхали! Одеський чорний був створений у 1948 році в інституті імені Таїрова. Професор Василій Горович Таїров, справжнє прізвище Таїрянц, зробив дуже великий вклад у розвиток вітчизняного виноробства та виноградарства. І я думаю, що зроблю колись про нього теж відеосюжет. Цей сорт – справжній аристократ. Він був виведений з хрещенням французьких сортів винограду «Аліканта Буше» і «Каберне». І звідси його друга назва – «Аліберне». В 1960 році сорт отримав свою назву «Одеський чорний», а у 1972 році був внесений в український реєстр рослин. На сьогодні це вже досить відомий сорт винограду в Україні. З нього роблять вино дуже багато виноробів, виноробень, і він вже має купу шанувальників. Але так було не завжди. Ще років 15 тому цей сорт винограду, ну, чесно кажучи, був таким собі сортом. І він часто використовувався лише для підфарбовування інших вин. А нині ж він шанований, витримується в баріках, до нього підбирають навіть бокали, навіть має свій день у календарі. Це 5 травня, і вже можна почати готуватися його відмічати. Одного разу трапила зі мною дуже кумедна історія. Гостюючи у Закарпатті, у винороба, пили вино, балакали про життя, про те і сеє, і він достав вино. На ньому було написано «Аліберне». І я його питаю: «Скажи, будь ласка, а чому пише «Аліберне», а не «Одеський чорний»?» А він мені і відповідає: «Ну як то в Закарпатті буде «Одеський чорний»? Тільки «Аліберне». Розбираємось далі з сортом «Одеський чорний». Він справжній нащадок своїх батьків. Від «Каберне Совіньйона» він взяв потужні, хороші таніни, плюс тонкі аромати і тони пасльону. А забарвлення і тернові ноти від свого теж одного з батьків – «Аліканта Буше». І скажу ще цікаву штуку. Якщо ми розкусимо ягідку «Одеського чорного», то ви помітите, що сік в нього червоний. А, наприклад, то, що «Каберне», сік буде білий. Це вино має бунтівний характер. І, як кажуть винороби, якщо в бочку з вином додати трішки вина з одеського чорного, то ми отримаємо бочку одеського чорного. З ним важко, але напрочуд цікаво працювати. Ну що ж, досить балакати, треба пробувати. А я відкрив вино трішки раніше, щоб воно встигло подихати з дороги, розкритися. Ну, ми маємо справжнього мустанга. О, чорний, одеський чорний. Колір мега насичений. Цікаво, що буде з ароматом. Легенько понюхаємо. Перший ніс просто чорничний. Ось таке чорничне варення, чорничний джем. Чорні ягоди, ожина. А навіть десь відчувається злегка лавровий лист. Можливо, навіть чорна черешня. Відчувається, що аромат розвивається в бокалі, і це дуже хороший показник. Нотки пасльону є, але вони не такі явні, які я раніше зустрічав у винах. Аромат досить комплексний і середня плюс інтенсивність. Треба пробувати. Все, що відчувалося в ароматі, повторюється в смаку. Кислотність близько до середньої, десь 2,3 по 5-бальній шкалі. Таніни шершаві, але дуже приємні. Смак вона насичений, потужний. Таніни, відчувається, що вони є і такі добренькі. По ним відчуваю, що вино ще, ну, може ще полежати. Звісно, можна вже пити, якщо дуже хочеться. Ну, це одеський, гарний одеський чорний. Якщо говорити про їжу, це жарене м'ясо у всіх його проявах, яких ви себе уявите з червоними соусами, на грилі, печені. Ну, ви зрозуміли. Це вінтаж 2021 року. Ціна за пляшку орієнтовно 250 гривень. Традиційно всі посилання на соцмережі цього виробника я залишу у коментарях. «Лелека Вайн» – досить молодий український бренд вина.
Перше своє вино вони зробили у 2019 році. Виноград вирощують неподалік села Долинка Одеської області. До моря рукою подати, і це дуже добре впливає на розвиток ягід. За врожай і виробничі процеси відповідає Зураб Чухрідзе. Тобто ми маємо українське вино з грузинським характером. В асортименті виноробні вина з сортів Каберне Сівіньйон, Мерло, Шардоне, Піногрі, Одеський чорний, а також у них є лімітована лінійка витриманих у дубових діжках вин. А мені дуже подобається назва бренду та оформлення етикетки. Гарно, красиво, лаконічно. А лелека – це є український своєрідний символ благополуччя. Ці птахи кожної весни з теплих країв повертаються в Україну, щоб виростити своє потомство. І, як каже гасло виноробні, лелека Вайнс – це вино крилатих історій. Побажаємо виноробні нових цікавих проєктів, розвитку, щирих поціновувачів їхнього вина. А ще один корочок летить у нашу скарбничку. Друзі, сьогодні ми зробили для вас 9-й випуск. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що коментуєте, підписуйтесь. Це дійсно круто надихає на пошук нових для вас вин. І на завершення лайфхак. Як впізнати людину, яка п'є одеський чорний? А ось так. На сьогодні все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.